Вітаю, ми з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Попри ракетні атаки та відсутність світла, працюємо для вас. Вранці Росія знов масовано атакувала Україну ракетами. Сьогодні противник випустив по об'єктах критичної інфраструктури України 76 ракет. З них 72 – крилаті Х-101, калібр Х-22 та 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-31. Знищено 60 ворожих ракет. Крім ракет, росіяни випустили 27 ракет від С-300, які вони переобладнали для знищення українських прифронтових міст, повідомляють у командуванні повітряних сил ЗСУ. Під обстріл потрапила і Дніпропетровщина. Повітряне командування «Схід» збило 13 крилатих ракет, з них 10 у небі над нашим регіоном. Ранкові удари росіян додали нових проблем енергосистемі. Область була повністю знеструмлена. Відновленої потужності в мережі вистачає для мінімального заживлення критичної інфраструктури. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Першочергово енергетики підключають лікарні, каналізаційно-насосні станції, водогони, котельні. А вже потім вмикатимуть будинки. Енергетики роблять усе можливе, щоб стабілізувати ситуацію. Аварійно-відновлювальні роботи можуть зайняти більше часу, ніж раніше. Надто багато пошкоджень. Дніпро поринуло у темряву. Після ракетного обстрілу всі котельні та теплорозподільчі пункти зупинили роботу. Так само і Придніпровська ТЕЦ. Крім того, у місті перекрили південний міст. Через відсутність живлення у місті погасили світлофори. Підземки та електротранспорт теж не працюють. Про тривожну п'ятницю та настрій дніпрян дивіться далі. Більш ніж 4 години лунала повітряна тривога на Дніпропетровщині. Ранок для мешканців області розпочався з ракетної атаки рашистів. На дніпровських заправках зразу вишикувалися черги. Кермувальники кажуть, враховують досвід минулих прильотів, коли на заправках зникало паливо на кілька днів. Недовго я стояв, десь хвилин 15. На цьому АЗС працює генератор, тому я точно знаю, що тут паливо відправляють нормально. Протягом всього цього часу я на роботу їжу, незалежно від того, чи були прильоти, чи ні, бо роботу я роботу. Страшно, але у нас таке дуже часто відбувається, тому варіантів особи немає. Ажіотажу, як такого немає, так? Ну, може трішки, люди хвилюються, може хтось без бензину. Світло, зараз проблема зі світлом, тому може є трішки черги, але невеликі. В той же час через ворожі атаки майже по всьому місту вимкнули електроенергію. Відсутнє живлення на підстанціях електротранспорту та метрополітену. Підземка тимчасово не працює, а також технічні рейси тролейбусів та трамваїв. Натомість автобуси працювали у звичному режимі. Підтримки без проблем, возимо всіх подряд, без ограничень. А чи були великі черги на маршрутки? Ні, достатньо автобус, машини в повному комплекті. Через знеструмлення на багатьох перехрестях міста не працювали світлофори. Безпечний рух транспорту забезпечували регулювальники патрульної поліції. Проте не обійшлося і без аварій. Крім аварій нічого не було. Все нормально, їздимо по графіку. А взагалі можете сказати, яка зараз ситуація на дорогах через відключення світла, через кількість автомобілів? Ну так, якщо водителя нормально пропускають, то нормально можна їхати. Попри тривогу, дніпряни на роботу могли дістатися вчасно. Включує енергію, відсутність зв'язку насамперед і відсутність світла. Ну, більш ніяких таких проблем не було. На роботу я дісталася вчасно, маршрутки ходили добре, тому все було добре. Відсутність електроенергії не завадила роботі тих магазинів, які мали генератори. Та деякі супермаркети змінили режим роботи, кажуть дніпряни. Зокрема, в одному з місцевих маркетів покупців супроводжують між продуктовими полицями продавці та охоронці. А на касі розраховують за допомогою калькулятора. Та придбати можна не все. На алкоголь, цигарки та вагові продукти – табу. Нікого не було, все швидко. Хліб є, молоко є, можна вибрати. Інші продукти, фрукти, печиво, ковбаси – все є. Як можна було розраховуватись? Тільки готівкою, бо світла нема. Вроді проблем нету, можна щось знайти. Якщо хочеш, то знайдеш. Город великий, все є. Аби підзарядити гаджети на вулиці Калинові на лівому березі Дніпра, один з інтернет-провайдерів облаштував намет. Дніпряни зазначають, постійні ворожі обстріли вже навчили бути запасливими. Звичайно, готувалися, придбали ліхтарики,
придбали зарядку, запаслись водою, як усі, як більшість. Разом з тим, міський голова Дніпра Борис Філатов закликав поповнити запаси води. У таких кризових ситуаціях воду можна набрати в ємностях та свердловинах, які облаштовані в місті. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У Кривому Розі є влучання в житловий будинок. Зруйнований один з п'яти під'їздів. Є загиблі й поранені, серед них і діти. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Крім того, у військовій адміністрації Кривого Рогу зазначили, світла в місті немає, зв'язок частковий. Електротранспорт та світлофори теж не працюють. Аптеки у районі соцміста відпускають за готівку. У шахтах на момент удару було практично 600 гірників. Частково людей уже підняли на поверхню. Усі служби області працюють в посиленому режимі. У разі необхідності користуйтеся пунктами незламності. Під час ракетної небезпеки будьте в укриттях. Внаслідок влучання загинули двоє людей, також 8 людей поранено. З них троє дітей. Це трирічні хлопчик та дівчинка, та ще одна дівчинка 7 років. Всі постраждалі зараз перебувають у лікарні. Рятувальники досі розбирають завали понівеченого російською ракетою будинку та шукають людей під завалами. Серйозні руйнування у нас і на об'єктах критичної інфраструктури. У Нікопольському та Криворізькому районах поранені троє працівників електропідстанції. Зараз вони знаходяться у лікарні. «Укренерго» оголосило надзвичайну ситуацію, повідомили в компанії. Внаслідок ракетних обстрілів російських окупантів втрачено понад 50% споживання об'єднаної енергетичної системи. За даними «Укренерго», основною ціллю ворога знов стали магістральні мережі та об'єкти генерації. Виник значний дефіцит. Найбільших уражень зазнали північний, південний і центральний регіони. Пошкоджено до 9 об'єктів генерації. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, пошкоджені станції та підстанції, які передають електроенергію. Це спричинило обмеження виробництва по об'єктах атомної генерації. Через пошкодження енергетичної інфраструктури низка залізничних ділянок у Харківській, Кіровоградській, Донецькій та Дніпропетровській областях знеструмлена. Пасажирські електропоїзди у цих регіонах рухатимуться за допомогою резервних тепловозів. 17 потягів наразі прямують із затримками. Жоден поїзд далекого сполучення не скасовано. Якщо ви пропускаєте свій рейс, довезуть наступним із тим же квитком. Слідкуйте за оновленнями інформації на офіційних каналах «Укрзалізниці». Посадка та висадка через підземні переходи. У Дніпрі демонтували пам'ятники Олександру Пушкіну та Володі Дубініну. На початку грудня виконком міськради ухвалив рішення, що потрібно перенести пам'ятники на територію комунального підприємства «Зооконтроль». Йдеться про пам'ятники, які пов'язані з радянською та російською спадщиною. Раніше міський голова Борис Філатов розповідав, що Дніпро неодноразово зверталося до Мінкульту з проханням прибрати з переліку культурної спадщини пам'ятники, пов'язані з СРСР та РФ. За 10 місяців відповіді не було, тому місцева влада прийняла рішення про їхнє перенесення. Загалом у місті планують демонтувати до 10 монументів. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, на черзі пам'ятники Максиму Горькому, Валерію Чкалову, Олександру Матросову і Єфіму Пушкіну. Натомість у Великобританії пам'ятник встановили. Увічнили Путіна, але замість голови в нього член. Це знак протесту англійців проти вторгнення Росії в Україну. Поруч з постаментом поклали коробку із яйцями. Ними кожен бажаючий може закидати російського фюрера. Які часи – таке й мистецтво. 14 мільйонів гривень та понад 1,5 мільйона гривень надійшло на рахунки ТАПС. Благодійний фонд з початку повномасштабного вторгнення став платформою для заснування координаційного штабу волонтерів Дніпра. Пожертви від пересічних дніпрян і міжнародних організацій – від сотень гривень до мільйона доларів. За ці гроші закупили для військових безпілотники, автівки, тепловізори, біноклі, форму, термобілизну, берці та спальники. Кошти були виділені і на допомогу 50 тисячам переселенців.
вантажів. Плюс до того ТАПС отримував і гуманітарні вантажі з різних куточків світу. 150 тонн медобладнання та ліків, які доправили до 40 лікарень у 6 областях України. Також завдяки міжнародній допомозі військові отримали карети швидкої, турнікети, індивідуальні аптечки та військовий шпиталь. А тим часом волонтери Дніпра шили бронежилети, плели маскувальні сітки та виготовляли окопні свічки. Кухарі приготували понад мільйон порцій для захисників і переселенців. Ми знаходимо все – від фервексу до великого рефрижератору, від донорів крові до швейних цехів. Україна велика, сильна, і ми це за 10 місяців завдяки результатам нашої з вами роботи довели. І ми дякуємо кожному, хто досі нам допомагає, і ми разом з вами до перемоги і до кінця. Щоб навіть в окопах відчувати дім. Це історія не про масштабне підприємство з потужними цехами, а про звичайну сільську родину. Сім'я Клевенець з Балівки, що на Дніпропетровщині, готує домашні страви для наших захисників. Тушкують, запікають, закатують банки – усе це на своїй кухні. А односельчани та всі небайдужі допомагають фінансово чи харчами. Родина зранку і до пізньої ночі щодня біля плити, аби в наших хлопців була смачна та поживна їжа. Про родину з великим серцем та про справу, яка вкотре доводить – українці незламні та згуртовані. Продовжить наша Ольга Величко. На невеличкій кухні починається робота. Наріжемо м'ясо, у нас на 20 півлітрових банок, у нас 3 кілограми. Це буде горохова каша з м'ясом. З магазинної свинини каша не така. А от з домашньої гаразд добріше і вкус зовсім другий. Поживну кашу вже дегустували, люди сказали смачно. Тоді родина й вирішила урізноманітнити військове меню гарніром. Готують чоловік та дружина вдвох. Пані Ірина на заготовках. Нарізає, натирає. Та кермо куховарення у пана Анатолія. Чоловік відповідає і за рецептуру, і жоден процес приготування теж без нього не обходиться. Саме більше, що я міг виготовити паштета за день – це 100 банок, по-моєму. Да. Це одночасно варилося, стерилізувалося, мололося, складалося в банки. На 10-й місяць війни темпи не збавляють, каже подружжя Клевенець. За цей час приготували та передали туди, де гаряче, понад 2,5 тисячі банок зі стравами. Серед смаколиків – тушонка, м'ясні снеки, а починали з паштету. Хочеться дати всім все. І не по так, як ми даємо по 12 банок. Хочеться віддати багато, щоб їм хватало надовго. У перші місяці все це купували та готували за гроші із сімейного бюджету. Допомагали і небайдужі односельчани, хто фінансово, хто продуктами. Та гроші скінчились дуже швидко, каже пан Анатолій. Адже готувати для військових не припиняли ні на день. І тоді родина вирішила поставити скриньку в місцевій крамниці. Так селяни жертвували на добру справу. Спочатку війни наш набір був один паштет. Цього-всього це ми могли тільки, напевно, мечтати. Щоб у нас ми могли збирати такі посилки. Поки на кухні смажиться та париться, йдемо до сусідів. Тут готується ще один делікатес з димком. Гляньте, яка красота! Мати Анатолія Марія Григорівна показує нам дивокоптильню. Цій димниці майже чверть століття. У родині на ній часто готували для сім'ї, тепер підкопчені страви для військових. Ну, мені здається, їх трошки воно піддержить. І, мабуть, і трошки здоров'я додається, сили. Щоб їх, я навіть не можу, я починаю говорити за них, я дуже переживаю. Я просив Бога, щоб в них було все добре. На вогні коптили рибу, та найсмачніше, каже Марія Григорівна, саме ковбаса. Звісно, ковбаса не дуже вигодна коптити, але для солдатів вигодна це в будь-якому випадку. А для себе з 2 кілограмів м'яса виходить кілограм ковбаси. А ще коптильня – це зручно. Навіть коли вимикається світло, вона працює. Так як є перебої з електропостачанням, то робити, сушити ми їх не можемо. І вирішив їх коптити, і так вони будуть і вкусніші, і на вогні з димком. Ковбаски вже готові, а ми повертаємось на кухню. Пан Анатолій жартує, коли готується на кухні для військових, часу на приготування їжі для родини немає. Тут неможливо було. Це ми зараз бачимо тільки процес каші, а коли готується паштет, тут стоїть дві кастрюлі, і поки це вариться, там мелиться, це знімається, ставиться автоклав. Тобто ніколи і ніде готувати.
Тому вони в мене їли пельмені. Ну, не жалілися. Може, просто мовчали. Інгредієнти для каші вже готові. Далі гарнір збирають у банки. Додають сіль та спеції за смаком. Родина Кливунець у приготуванні їжі для фронту продумали все до дрібниць. Навіть закупили вакууматор для приготування м'ясних страв. Далі приготоване пакують. У посилку, окрім домашніх страв, кладуть теплі речі, медикаменти, сухий борщ. Та те, що зігріватиме душу – дитячі малюнки. Іноді мені тяжко, іноді мені хочеться десь побути одному, напевно, дуже-дуже громко покричати, тому що іноді дах зриває. Коли в розговорі починаються консерви, ковбаси для хлопців, то у нього глаза горять. Колись в інтернеті вичитала такий вислов: коли почнеться війна, я буду стояти ззаді за спиною і подавати патрони. Хай готує, хай йому це подобається, я буду допомагати, наскільки я можу допомагати. Допомогти родині фінансово можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. І нехай смаколики по-балівськи якнайшвидше будуть готуватись лише для родинного кола, а не в окопи. До перемоги разом із родиною Кливунець крокують Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У полон до квадрокоптера. Генштаб Збройних сил України розробив інструкцію для окупантів, як залишитися в живих. Алгоритм дуже простий. Спершу російські військові мають зв'язатися з проєктом «Хочу жити» в Телеграм. Він повідомить про подальші кроки і, зокрема, координати відправної точки. Потім той, хто хоче отримати шанс повернутися до родин, повинен дістатися місця зустрічі в точно визначений час, оскільки в дрона час польоту обмежений. Побачивши квадрокоптер, росіяни мають встановити з ним візуальний контакт і підняти обидві руки в сторони і вгору, таким чином демонструючи готовність виконувати подальші команди. Після цього дрон визначить вектор руху. Пленный должен следовать за дроном, который со скоростью человеческой ходьбы будет лететь в точку встречи с представителями ВСУ. В случае критического уровня заряда батареи дрон может прекратить сопровождение и вернуться на базу. В таком случае военнопленному необходимо оставаться на месте или ожидать в укрытии следующего дрона, сохраняя в зоне видимости точку последнего визуального контакта с предыдущим квадрокоптером. Через некоторое время на эту точку прилетит дублирующий дрон, с которым также необходимо установить визуальный контакт по вышеописанному алгоритму и продолжить движение. У Дніпрі відкрили 15-ту міні-скульптуру. Вона у вигляді рослини, яка пов'язана з міською архітектурою і присвячена одній з національних громад нашого міста. Міні-скульптура символізує вікову історію, культуру та традиції народу. Скульптор Владислав Кириченко виготовляв її під час окупації Херсона з великими перебоями світла і небезпекою для себе і своєї родини. Фігурку встановили за підтримки конкурсу грантів «Культурна столиця». Проєкт «Відчуй Дніпро» реалізується у Дніпрі вже третій рік поспіль. Серед встановлених міні-скульптур – печиво Дніпро, студентська заліковка, трамвайчик, дніпровська ракета, катеринославська цегла. Більше подробиць на сайті проєкту відчуй.dp.ua. Квіти перемоги. У понеділок, 19 грудня, стартує великий благодійний квітковий ярмарок, де продаватимуть 2000 рідкісних колекцій рослин. Серед них кактуси, орхідеї, калатеї, фікуси. Усе продаватимуть за безцінь. Мета благородна – зібрати 280 тисяч гривень на квадрокоптери для полку спецпризначення «Сафарі» Нацполіції. Це обладнання допоможе бійцям коригувати вогонь і бачити ворога. На перших відвідувачів розпродажу чекають приємні бонуси – глінтвейн та солодощі, виступи музикантів. Ярмарок працюватиме до 25 грудня з 9 до 18 на вулиці Володимира Мономаха, 15. Організатори – Асоціація квіткових ретейлерів, Біржа благодійності «Добродій» та піар-агенція «Проектор». Це вже п'ята щорічна велика благодійна квіткова барахолка, коли квіти перетворюються на важливу для Дніпра мету.
Сьома хвиля навчання. У Дніпрі продовжують опановувати нову професію майбутні водії тролейбусів і трамваїв. Їм дають поглиблені теоретичні знання, навчають правилам дорожнього руху та як експлуатувати транспорт. Відтак 40 учнів 3,5 місяці вивчають всі тонкощі нової спеціальності. І окрім теорії, опановують професію і на практиці. Відтак пробують керувати спочатку на території депо, а згодом і на маршрутах міста. Навчання безкоштовне. До того ж, учням виплачують і стипендію 6 тисяч гривень. Записатися до нової групи на водіїв трамваїв та тролейбусів можна за телефоном 093-459-54-83. Побачив об'явлення в тролейбусі і пішов учитися. Сам для себе захотів, щоб щось нове було для себе. Нова сфера, нове. Вже проведено близько 6 хвиль навчання з 2019 року, коли був відкритий взагалі виробничий навчальний центр нашого підприємства. Це вже близько 200 водіїв загалом трамвая та тролейбуса за ці роки. Наразі навчається 6 хвиля. Це близько 20 водіїв трамваю та 20 водіїв тролейбуса, які вже проходять практику на лінії. Дніпропетровщина разом зі столицею та Львівщиною у трійці лідерів за кількістю перспективних бізнес-ідей. Це показала 11-та хвиля урядової програми «Є робота», повідомили в обласній військовій адміністрації. Цього разу схвальний відгук отримали 23 проєкти. Їхнім авторам дадуть гранти на започаткування чи розвиток власної справи. Створення одного робочого місця гарантує отримання 150 тисяч гривень. Проєкт «Є робота» – стимул підприємницької діяльності. У ньому 6 програм, серед них створення переробних підприємств, теплиць, садів. Найпопулярніша програма – власна справа. Загалом Дніпропетровщина має вже 180 переможців конкурсу грантів від держави. Це люди із Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського та Слобожанського. Нині триває 12-та хвиля проєкту «Є робота». Вона – фінальна цьогоріч. Чотири колеса – добре, а 8 – це вже роликові ковзани. У Дніпрі переселенці з Харкова відкрили ролер-дром і ролер-школу. Запевняють, поставлять на ролики, навчать ковзати на одній нозі та стрибати з трамліну. А професійним ролер-дромом слугувала парковка. Тепер маленьких та дорослих ролерів навчають на спеціально обладнаному майданчику. Про шлях незламності харківських ролерів – Ніколь Савченко далі. Вес тела полностью переносим на левую ногу. Нога слегка присогнута, правая нога полуфонариком обижает. Руки тянем вперед. Руки. Есть. Ольга з Ігорем на роликах вже понад 10 років. Для них ролер-дром – справа сімейна. Коза – навіть маленька донечка. Побільше, саме ролики звели чоловіка і жінку. Все закрутилось на чужому ролер-дромі. Там Ігор працював інструктором, а Ольга шукала підробіток. І він такий до мене під'їжджає, я кажу: «Привіт, я Оля». Він такий говорить: «Я знаю». А я така в шокі, думаю, ну як це? І потім вияснилося, що ми з ним давно були знайомі ще в соцсетях, пару днів так. Переписывались, и ну как бы и не сложилось у нас до встречи в жизни. Вот. Згодом жінка й сама стала на ролики. З часом інших почала тренувати. А коли в Ольги з Ігорем з'явилися постійні клієнти, вирішили, можуть стати школою. Власний ролер-дром у Харкові відкрили у 2021 році. Витягуємо руки по лінії, присідаємо, ноги у нас в розножці. Пригнули, повернулись, витягнули руки перед собою. Праву руку сіла, випрыгнула, витягнула руки, з'їхала. Менш ніж за півтора року Ольга з Ігорем назбирали 200 учнів. Справи йшли вгору до 24 лютого. Через 3 тижні повномасштабної війни прийняли рішення – переїздять до Дніпра. У Дніпрі не сиділи, згорнувши руки. Перших учнів ловили просто неба. Перші тренування – на парковці. Якщо банально, навіть люди, діти з батьками гуляли, я підходив, розказував, що можна займатися. Тобто, якщо у них ролики там свої. Тобто, коли бачив людей вже на роликах, то я по-любому там бувало навіть через дорогу перебігав, щоб підійти і предложити заняття. Тобто, так, коли ми почали вже вести заняття, люди самі підходили. Так прийшли на перше заняття у ролер-школу і Поліна з донькою. Ми з дочкою прийшли.
кататися просто на скейті, і він до нас підійшов, показав, що вона неправильно поставила ноги, а ми побачили, що він тренує іншу дівчинку, в нас теж були ролики, але вони якось не використовувалися до цього. Незабаром Ольга з Ігорем вирішили орендувати приміщення й облаштовувати власний ролердром. Були питання все одно к полу, були полопані плітки, тобто це треба було все робити, були дірки в полу, ми це все міняли, десь буквально за 3-4 дні ми перестрілили тут поломані поли, переділили. І далі вже обустраювалися, тобто ми строїли горки, робили лавочки, тобто полки під ролики, для того, щоб хоча б банально там розставити їх нормально, щоб вони у нас на полу не лежали. Тепер тут облаштовують майданчики для трюків. Планують встановити кілька гірок та великі трампліни. Сподіваються, обладнувати ролердром закінчать до нового року. На одній нозі, там, 360, там, 360 задом. Хілтой. Це права чи ліва нога стоїть на п'ятці спереду, а друга нога стоїть ззаду на носку. Загалом у команді тренерів уже 5 досвідчених ролерів. Вчать кататися і на скейтах, і на пеннібордах. А для найменших є інструктор з їзди на біговелах, дитячих велосипедах без педалей. Для переселенцев у нас есть небольшой бонус, мы им делаем 10% скидки на весь прайс, то есть на тренировку, либо на катание, ну вот, кто что выберет. У школі є групові та індивідуальні тренування. Можна взяти ролики на прокат або прийти зі своїми. А ще на ролердромі влаштовують тематичні костюмовані покатушки. Наступну вечірку планують святкову, перед новорічну. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Щедрик у засніженому лісі. У Латвії заспівали легендарну різдвяну пісню українського композитора Миколи Леонтовича. Виконали її офіцери та сержанти НАТО. Співали військовослужбовці англомовну версію української колядки «Carol of the Bells». Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. А в Берліні з'явився мурал про українців, які втратили коханих на війні. Створили його вуличні художники. На стіні одного зі столичних районів зображена дівчина у вишиванці. Вона тримає тінь свого коханого. Мурал назвали «Відсутній». Намальований він за мотивами українського стінопису. У 2016-му ці ж художники розписали будівлю у Києві. Тоді мурал назвали «Присутній» і присвятили його анексії Криму. На цьому в мене все. Дякуємо всім службам, які працюють без спину, щоб повернути області світло, воду та тепло. Відсутність світла не зламає українців, бо світло в кожному з нас. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.